15 лютого країна відзначає День учасників бойових дій на територіях інших держав та 32-ту річницю виведення військ з території Афганістану. Впродовж майже 10 років сміливі юнаки з України в лавах радянської армії воювали на чужій землі. Ветерани афганських боїв і досі згадують з острахом ті часи, коли на фронті їм доводилось зазирати в очі смерті. Сьогодні вся Україна вшановує пам'ять солдатів, які відстоювали честь країни на територіях інших держав. Зокрема, цього ж дня символічно відзначають річницю виведення радянських військ із Афганістану. Війна, що забрала життя близько 3 тисяч невинних українців, близько 4 тисяч солдатів повернулись додому пораненими. Війна в Афганістані відклала гіркий відбиток і в серці ветерана Василя Боба. Чоловіку було лише 18, коли він пішов у свій перший бій. Наш полк підняли по тривозі. Доформірували, нас був розвернутий як в мирний час, доформірували як ще 1000 чоловік як в воєнний час. І нас в ешелон і через Амударію і туди перекинули. Я служив в мінбатареї, нас в основному ми з розвідбатом ходили на операції. От якась задача, то нас разом з розвідчиками закидували в гори і так проходило, от хто кого. Чоловік згадує, як вчив молодих хлопців користуватись спорядженням, адже сам мав багато навиків та був фізично підготовленим. Найважче було втрачати побратимів, каже ветеран. Тім були моменти, коли Василь сам був на межі і смерті через серйозні поранення. Чоловік каже, пам'ятає день виведення військ, як сьогодні. Всі були щасливі, що після тривалої розлуки нарешті повернуться додому до рідних. Така радість настала, що вам не передати. Я був перших, коли нас вводили, а ті, що виводили, то набагато вже, вони на 10 років молодші від мене були хлопці, то і можна сказати, що я вже за віком був вже старший, то все. І ще раз повторюся, що було дуже радісно, що ті вже хлопці молоді по 18-19 років, які перенесли тяжку таку працю, таку війну. Приємно, що вони, війна закінчилась. Згадати усіх воїнів-інтернаціоналістів на меморіальному комплексі «Вічна слава» зібрались ветерани Афгану та усі небайдужі лучани. Голова Волинської обласної організації Всеукраїнської спілки ветеранів Афганістану каже, цьогоріч через пандемію обійшлося без концерту та урочистої ходи. Втім, згадати відважних воїнів – це обов'язок кожного українця. Ми зобов'язані цим людям, які залишилися 18 років на чужій землі, які воювали, які загинули. І я скажу одне, що ми шануємо традиції, ми поважаємо традиції і показуємо молодому поколінню, тому що у нас сьогодні йде війна в державі з Росією. Росія – це агресор. І патріотичне виховання повинно бути на високому рівні. До слова, більша половина ветеранів-афганців разом зі своїми синами тепер боронять українські землі вже у другій війні – на Сході. Олена Опейда, В'ячеслав Марушко, для новин на часі.